Пандемія стала світовою кризою і завдала чималих збитків не тільки малому та середньому бізнесу, а й державним підприємствам. В Україні, до прикладу, лісовим господарствам, які останнім часом і так економічно нестабільні. Днями до редакції нашого телеканалу звернулися працівники декотрих лісгоспів Закарпаття зі скаргами на значну затримку у виплаті заробітної плати – від 2 до 9 місяців. Наші журналісти відразу відправилися перевіряти цю резонансну інформацію і навідалися до керівництва Виноградівського лісового господарства, аби спростувати чи підтвердити її. То не є правда, не відповідає дійсності. Такі інформації вже третій рік гуляють і в інформаційному просторі. Запити давали як депутати різних рівнів, так і громадські активісти. За ці 2 роки були численні перевірки правоохоронних структур. Вони не підтвердили цю інформацію. Самі знаємо, яка ситуація, живемо в Україні, і ці проблеми не лише від нас залежать. Говорити, що у нас все правильно, все добре, це не є коректно, але і казати, що лише в одних нас проблеми, це теж. Пан Василь додає, затримка є, та незначна. Приступають до виплат за травень. Керівник зазначає, люди ставляться до цього з розумінням. Для жодного із 9 десятків штатних працівників це не стало підставою для звільнення, тримаються за своє робоче місце. Навіть попри те, що і рівень заробітних плат знизився. Одна із проблем, що заробітна плата трішки менше, ніж у минулому році, заробляємо менше, отримують люди, на 92% отримують люди. Цього року 4 мільйони 700 гривень ми виплатили заробітної плати. Наразі тепер виплачуємо, травень місяць почали виплачувати. І завжди починаємо з нижніх щабелів працівників, сторожа, лісоруби, потім уже адміністрація отримує зарплату. Схожа ситуація наразі і в Оловецькому лісовому господарстві. За словами Василя Росула, тимчасово виконуючого обов'язки директора підприємства, є поточна заборгованість за минулий місяць. Ну а от за квітень зароблені гроші дістали практично всі працівники. Пан Василь додає, основна проблема відтермінування виплат полягає у відсутності реалізації лісопродукції. Мовляв, нема ринку збуту. Ні, затримки є невеликі, але воно в основному пов'язане з ринковою ситуацією, нема збуду на лісопродукцію, була б нормальна реалізація, про затримку ніякої мови не було б. Ну і маємо ще зараз червень, практично травень місяць, має бачити, які погодні умови. Практично бригади в ліс не йдуть, бо грязюка, болота. Щодо рівня заробітної плати, то у Воловецькому лісовому господарстві вона також знизилася. Заробітна плата трошки впала порівняно з минулим роком, тому що із-за відсутності реалізації лісопродукції не виплачуються зараз премії, практично сидимо на голій ставці. Ну, в середньому 6-7 тисяч. Загалом, за словами керівництва обох державних підприємств, пандемія лише додала проблем до і так важкої ситуації, в якій наразі перебувають лісові господарства України. Політики ставку покласти на інші альтернативні джерела енергії. Це сонячна енергетика, вітрова і деревна, лісова енергетика, вона відсунулася на більш задній план. Цінова політика в нас відносно до країн за кордону дуже різниця. У нас ціни вищі, ніж європейські. Ну і одна з великих причин реалізації лісопродукції – це пандемія. Дуже багато заводів за кордоном закриті. Зрештою, керівники Виноградівського та Воловецького лісгоспу запевнили, що до початку наступного місяця постараються впоратись із заборгованістю виплат зарплат працівникам. Крайній термін, за словами Василя Росула, 10 липня. А ми нагадаємо, що загрожує роботодавцям за порушення дотримання трудового законодавства, зокрема, несвоєчасну виплату заробітних плат. Притягнення до адміністративної відповідальності роботодавців, відповідальних посадових осіб і до карної відповідальності запроваджуються справи. Тобто ми готуємо подання, відправляємо в правоохоронні органи, вони вже там реєструють карне провадження і далі вже розслідують ці питання. Тож сподіваємося, що до притягнення до відповідальності справа не дійде і керівники закарпатських лісгоспів дотримуються своєї обіцянки. Маємо надію, що цьому посприяють і хороші погодні умови та, звичайно ж, епідеміологічна ситуація.